Деякі команди навчив грати саме в футбол, а не в регбі. Златан через себе удар. Златан! О-хо-хо! Златан Ібрагімович, що він робить? Що він робить сьогодні? Удар через себе метрів із 30. І це Златан, це лише він вміє так. Це чарівник Златан Ібрагімович, який сьогодні робить покер. Але який же ж цей останній четвертий гол? Це фантастика, ви таке бачили. Ну, добре забивати ударом через себе, там, коли ти біля воріт. Але ось тут пробити так може лише Златан Ібрагімович.